Відкрито виправдовував ворога, судитимуть очільника єпархії Української православної церкви Московського патріархату у Вінницькій області Іонафана за підтримку розв'язаної війни Росії проти України. Служба безпеки вже зібрала беззаперечні докази вини московського попа. Перевертень в рясі поширював серед своїх вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Також на одному із сайтів Російської православної церкви він розміщував публікації на підтримку окупантів та їхніх воєнних злочинів. Під час обшуків СБУ виявило чимало цікавих знахідок, як от комп'ютери і мобільні телефони з доказами злочинів, а також про кремлівські агітки та літературу. Пан отця судитимуть за 4 статтями, і тепер йому загрожує реальний термін покарання – до 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, що про обшуки у митрополита Іонафана стало відомо 11 жовтня. Сам церковник заявляв на сторінках своєї єпархії, що озвучені СБУ закиди є безпідставними і не відповідають істині. Водночас знайдені докази під час обшуків свідчать про зворотне.